виявив, що я футбольний експерт. Так. Да. І це, я так розумію, відкриття не тільки для нас. Це, знаєте, це після «Спартака суботи» – це друга афера в історії. Який з цих київських пам'ятників було побудовано, а саме відкрито, раніше? Раніше. Форсаж чи Індіго? Якого ти року народження? 92-го. Ну, таки, звісно. Так, да. Значить, мені здається... Типа плюс-мінус не співпадає. Знаєш, так, як, да. Як воно, знаєш, типа, якийсь неурожайний год, чи що? Яка з цих субкультур з'явилась раніше? Ага. Давай-давай, борщ чи... Гаспачо. Субкультури. Ну, да. Бля... Ну, я шо? Вже казав, що на Нетфліксі людина, йоп, ну, ви. Мене, знаєш, голова на Нетфліксі по букві відпадає. Що було раніше? Сумський міський голова Геннадій Мінаєв сказав фразу «підпиздесь і підпиздесь». Ага, да, був такий. Або Володимир Литвин сказав фразу «висунути членів і з висунутими членами з'явитись до деканату». Бля, це так прикро, що це не прикол, да? І це наша історія. Ну, це ж має бути в підручниках. Це люди говорять, це не на вулиці хтось ляпнув. Знаєш, типу, Володимир Литвин, там, спікер Верховної Ради, і цитата, знаєш? Висунути члени. Я в підручнику, так, його фото, і оце таке, як епіграф, епіграф параграфу цього. Там, знаєш, фотка, і навіть в школьному підручнику навіть ніхто не домальовує нічого. Він і сам це сказав. Можна прям назву книжки так, висунуті члени. Так. Володимир Литвин. А він спікер був. А той міський голова. А що я думаю взагалі? Воно цікаво інколи, знаєш, типа. Підпиздесь і підпиздесь. Підпиздесь і підпиздесь. Да. Я пам'ятаю це відео. Він там... Актор, актор. Так, ну мені здається, що підпиздесь і підпиздесь. Так. Це було таке колосальне відео. Воно гуляло по інтернету. Його ставили на телефонах. А де ти його бачив вперше? Ну, в мене тоді вже з'явився, мені здається, телефон. Підпиздесь і підпиздесь. Оце було... а якщо сумно? Ну він вже перший раз, він там стоїть, в мене є колізія. Підпиздесь і підпиздесь. І люди такі в шоці, що за він? Підпиздесь і підпиздесь. Ну це прям один в один зараз було. Да? Просто, вірю. Так, оце було раніше. Підпиздесь і підпиздесь. Сумський міський голова Геннадій Мінаєв сказав фразу «підпиздесь і підпиздесь», а потім повторив її... І ще раз. А як саме повторити? А як саме повторити? Підпиздесь і підпиздесь! Точно. Не відрізнити. 21 січня 2011 року. 11-го. Володимир Литвин сказав фразу «висунути членів і з висунутими членами з'явитись до деканату» 16 лютого 2016 року. Це правильна відповідь! Яка з цих комп'ютерних ігор... Ну, піздець всю! Каже, Маріо, Супер Маріо. Вийшла раніше. Counter-Strike 1.6 або Warcraft 3. Я тільки нещодавно дізнався, що Наві – це не тільки планета з Аватара. Бач, людям також пахую. Да? Я ще включив якесь інтерв'ю чиєсь, і там говорили просто, що це, ну, боги всесвіту. Я такий, та хто це? Я не розумію, що за... Ти ж знаєш, що таке Наві. Кіберспорт, ти дивишся кіберді? Да. Ні, я кіберспорт не дивлюся, але Наві – це популярна штука. Да. Це, типа, найважче легендарна команда. Вони навіть на Збройні Сили передавали дуже багато всього. Я навіть бачу дуже часто цей... течик, ну коротше, Volkswagen транспортер 4-й. І вони його брендують. І там написано на ньому Наві. Я думаю, ніхрена собі, ви і тут граєте. Ну, типу. І що, КС 1.6 або Warcraft 3? Ноль із ста у мене логіки в цьому, бо, ну дійсно, Warcraft. А крім Warcraft, що ще є? StarCraft. Я, можна ж зараз будь-яке слово підставити, да? Є ще Star Trek, але то серіал. Але і гра, по-моєму, теж є. Так? Да. Є ще Star Trek. А Minecraft – це теж гра? Да. Але це, типа, зараз малолетки да. шпіляться, да? В смысле, малолетки. Там кубики, ні? Блядь, встал, пішли. Ні, там прикольно, ну, кажуть, що це прикольна гра, я знаю, що в них дуже популярний, типу, мерч оцей. Ну, типу, бачили, продаються він, мечі, типа, він прям піксельний, так.
Я не розумію, про що ви говорите. Я краще пенсію обрав собі. Counter-Strike 1.6 або Warcraft 3. Сидів і податки враховував, просто якби ми про пенсію говорили. І згадував, скільки бабуся про почтальйона розказувала, що приніс в цьому місяці. В Counter-Strike був раніше. Counter-Strike 1.6 вийшла, реліз був у 2003 році. Давно-давно. Давно-давно. А Warcraft 3 з'явився у 2002 році. Це неправильна відповідь. Да. Я програв. Ти намагався. Слава Богу! Бліц! 3, 2, 1, поїхали. Хто з президентів України народився раніше, Порошенко або Ющенко? Ющенко. Правильно. Яка річниця весілля святкується раніше, шкіряне весілля або паперове весілля? Паперове. Правильно. Яка з цих революцій відбулась раніше, помаранчева або революція Троянд? Помаранчева. Неправильно. Який фільм вийшов раніше, Патріот або Хоробре серце? Хоробре серце. Правильно. Коли їдеш з іподрому, яка станція київського метро Синьої гілки йде раніше, Либідська або Палац Україна? Либідська. Правильно. Хто з київських князів був раніше, Володимир Великий або Ярослав Мудрий? Володимир Великий. Правильно. Коли розбираєш автомат, що треба зробити раніше? Зробити контрольний спуск гачка або дістати магазин із набоями? Зробити контрольний спуск гачка. Неправильно. Який чемпіонат з футболу засновано раніше? Чемпіонат Європи або Копа Америка? Копа Америка. Правильно. Що раніше наливають в бокал при приготуванні коктейлю «Кровава Мері»? Томатний сік або горілку? Горілку. Неправильно. Яка з подій відбулась раніше? Було створено перший автомобіль або було відкрито Статую Свободи? Перший автомобіль. Правильно. Yeah. От 10 питань і лише одне, від якого залежить твоє життя. І саме там ти вирішив, що спочатку треба натиснути на курок. Ну він же контрольний. А потім такий, магазин, точно, бля. Подожди, це приз, коли розбираєш автомат. Розбираєш. Да. І що не так, я сказав? Бо коли ти розбираєш автомат, перше, що ти повинен зробити, це зняти магазин. А то твої колеги, да, зараз? Звісно. Це, знаєш, там, така ти, що такий, така ти, що такий пост, а, це Слава автомат розбирає. Не переживай. Ти знімаєш магазин, да. Знімаєш запобіжника. Я коли знімаю магазин, я там свою точку відкриваю потім. Звісно. Хорош, хорош! Я так розумію, це заразна річ. Да. Воно передалося, отак. Добре, знімає магазин, потім запобіжний постріл. Потім знімаєш запобіжник, да. Передьоргуєш затвор, ага. Дивишся, чи нема там патрона, угу. Відпускаєш, опускаєш вниз і робиш контрольний спуск. Дякую. Я оцю... А ви от на... Ти дивись, мобілізація дивись. Дійде до всіх, знадобиться. Хто народився раніше, Андрій Шептицький або Михайло Грушевський? Шептицький. Правильно. Який фільм отримав Оскар раніше, «Форма води» або «Зелена книга»? А що, на Нетфліксі не розказують? Зелена такого? Книга. Неправильно. Згідно шляхетних титулів, ким стають раніше, графом або бароном? Спочатку граф. Неправильно. Хто з боксерів став чемпіоном світу у важкій вазі раніше, Мухаммед Алі або Рокі Марчіано? Мухаммед Алі. Неправильно. Яке місто засновано раніше, Херсон або Гола Пристань? Гола Пристань. Правильно. Який з етапів розвитку рослин відбувається раніше, ювенільний або репродуктивний? Ювенільний. Правильно. День незалежності якої країни святкується раніше? Україна або Грузія? Грузія. Правильно. Серед п'яти стадій прийняття неминучого, що відбувається раніше? Торг або депресія? Депресія. Неправильно. Згідно календарю профілактичних щеплень дитини раніше роблять щеплення від гепатиту Б або краснухи? Я вже не спішу. А вже і не треба. Ти можеш дати відповідь на останнє питання? І що там було? Гепатит Б або краснуха. Обирай. Or, як то кажуть. Or, да. От тобі or. Гепатит Б. Правильно. Є. Шість. Так? Раз, два. А можна, можна за відповідь про Голу Пристань я свій бал один подарую? Ти Блин. Правильно сказав, що Голопристань – це моє рідне місто. Воно засноване раніше о. Херсона, не набагато. А саме, в 1709 році. Успіхів. Яка з цих тканин? Трикотаж. Правильно! Добро, давай. Давай, давай. Слава! Яка з цих тканин почала використовуватися раніше? Бавовна або льон? Так, значить... Це льняна сорочка, правильно? Ну, таке щось. Це зелена. А це бавовня. Так.
Да ладно. Просто бавовна. Бавовна. Це ж також рослинна тканина з рослинного походження, правильно ж? Так, точно. Вовна тваринного, бавовна рослинного. І льон рослинного. Ну, я знаю, що з льоном, там скільки перший матюк за передачу їбатні, що, мені здається, бавовна була раніше. А що ти так думаєш? Ну, просто льон треба бити, його там треба складати. Бити льон? Ну, звичайно. Да, він же сопротивляється, коли... Ну, так, я так і подумав. Я не хочу на це голе мокре тіло. Так, тому, мені здається, з'явилася... А бавовна така, а я хочу, так? І не принципово. Так, тому мені здається, що бавовна з'явилася раніше. Почали використовувати, чи як там звучало питання? Почали використовувати. Почали використовувати бавовну. Льон? Довгунець, правильно? Льон-довгунець. Є в питанні це? Ні. Поганяла льона. Ну так. Не весь льон іде ж типу, в тканини, тільки льон-довгунець. Да. Це на секунду ти такий, гардон. Слава, я такий тупий, просто. Льон Довгонець, я не вигадую на ходу просто. Да? Це однокласника згадав. Льоня Довгонець в нього був. А короткунець є? Короткунець? Це нижня білизна. Закапуєш нас назад. Добре. Льон почали використовувати в стародавньому Єгипті. І це було приблизно в 4 столітті до нашої ери. От те, що ми бачимо на малюнках в білі оці, це льняні були вони. А бавовну використовують. Вже 12 тисячоліть. Тобто бавовна була раніше. Це правильна відповідь. Великдень. Хорош. Великдень, значить, ми там провели дівчаток. Уже ніч пізня, типу, щось цей. Провели дівчаток, іде назад, а там якісь два бугая залисяються до хлопчика і дівчинки. Ну, той хлопчина сам молодець, він їх наклепав. Ну, ми, як, знаєте, як посередники, як буферна зона, йдемо, вони попереду, ми між ними, вони і ззаду. І хтось викликав поліцію, міліцію тоді ще, мабуть. Значить, вони їдуть, і ці хлопці кажуть, похер на всіх, їбашим всіх. Ну, щоб всіх, типу, пакували, знаєш, щоб не тільки їх пакували, а всіх. І, значить, бідолага біжить до мене, поскальзується, падає на одне коліно, його це сильніше ще злить, він встає. Я собі спокійно кажу, братан, я і тут я думаю, боже, під'їдь та швидше, ну будь ласка. Ну я не готовий брати участь в цьому. Під'їжджають вони, нас пакують без там цього. І причому, щоб ви розуміли, їх двох сажають в салон, а я іззаді, із цією дівчинкою, хлопчиком і моїм другом їдемо в клітці іззаду. Хлопчик, звісно, дівчинка до нього на ручки пішла, йому прикольно, він герой, а я дрюна на руках везу, значить. Клітка, щоб ти прийняв, дуже вузенька. Ну там мінімум, на максимум на 2 людини. І, значить, ми приїжджаємо в відділок, хлопці виходять, відкривають, значить, цю клітку, всі йдуть як нормальні люди, я щось йду з піднятими руками. Мужики. От. І чувак такий, і в нас от, всі йдуть, і заходять туди вже цей, як це, гом називається, ще, ну, цей райвідділок. Йдуть, і чувак такий дивиться на мене, так курить. У тебе що, бля, пістолет є? Я кажу, ні, де копусти, блядь, нахуй руки? Значить, ми заходимо туди. Ну, коротше, не буду там далі історію розказати. Нам там уже маляви передавали, що зайди на адресок, зайди на шалом алейхім, всім скажи, малька взяли. А чувак на лавочці лежить, скручений, і там, типу, як тільки хтось заходить, він притворяється, що спить. От. Як тільки хтось виходить, ребята, на шалом алейхім, всім зайдіть, квартира 158, малька взяли. А ми перелякані. Це щось з фільму «Ліквідація», по-моєму, ні? Я ніколи не курив, а там можна вийти на двір, тільки якщо покурити. І всі такі курять, я такі, я теж. Я, знаєш, ділаю від, що я курю. Ну, стрес у людини. Ну, звісно, звичайно, звичайно. Ну, значить, в протоколі записали, що ми гуляли з родиною, і нас чогось пов'язали. 15 років. Ну, так. За прогулку. Ну, я вам скажу, коли оттуда виходиш, таке відчуття свободи. Ну, так, ви, звісно... Ти думаєш, ми додому тоді пішли? Ні-ні-ні. Святкувати? Ні. А є отут набивали... Олег, було так? Ні, не було. Закат потім. Ось така от історія. Класно, давайте поаплодуємо, класна історія. Чотко. А ти був в дитинстві такий, ну, різкий хлопчик? Це... Чи вяленький?
Так вже вийшло, що пізно визвав таксі і їду вже в комендантську годину. Єма. І мене зупиняють, я на Оболоні живу, мене зупиняють буквально в кварталі від мого будинку. Ще й на Оболоні. Далі щось там поліцейський виходить, там все в мене передивився, всі кармани, всі сумки, все передивився. Каже, ну все, їдемо в відділок, зараз будемо оформляти це, ну там порушення такі, да, все, хорошо, будемо їхати, добре, він каже. І зразу ж, звичайно, пишеться заява, і зразу ж вручається повістка. Я такий, ну, добре, окей, раз так положено, добре, давайте будемо їхати. І він щось, розуміє, не працює, гра його. Ну, потаскають по медкомісіям, звісно, трошечки, треба буде поїхати. Я такий, ну, раз вже так, добре, давайте вже будемо їхати, раз треба їхати. Він такий, ну, сходиш в воєнкомати декілька разів, треба буде ще походити. Я такий, ну, хорошо. Він такий, ти стоїш на обліку? Я кажу, ну, у себе за місцем прописки, звичайно, стою. Він, ну, все, їдемо, їдемо. Мене підводять до... Це такий був навіть не... От мені Бобік хочеться сказати, але це прям бусик був. Він такий стильний, класний, прям з фільмів. Короче, ти сподобався. Ну, да. І я подумав, там просто багато машин стояло на кожному перехресті. Я думав, вони всіх наловили, хто приїжджав. І зараз нас разом повеземо. А по факту я стою... І карусом, да, просто, типу, як в поїздку, поняв? Всіх разом, да. Зі школи. По факту я один стою, до мене підходив 8 поліцейських. І повністю, в амуніруванні ідеальному. Броніки, калаші, шлеми, всі восьмером підходять до мене, кажуть, заходь в бус, ми їдемо. Думаю, ну ви серйозно? Отак ми зараз будемо витрачати ваш робочий час? А ми їдемо куди, да? А, я ще запитав, кажу, так а що ми, ну, ви мене додому відвезете потім, чи я там остаюсь? Вони такі, ні, там ти нам не треба, подивимось. Думаю, що подивимось? Ми зараз на Оболоні, у мене будинок отут, куди мені зараз їхати? Ну, думаю, окей, все, добре, будемо їхати. І ми їдемо. Під'їжджаємо до відділку, буквально ось вже двері, відкривається цей бусик. Я виходжу, всі поліцейські вийшли, я виходжу, і один з найздоровіший з поліцейських, прям, ну такий, на дві голови вище, отакий шкаф стоїть отак, от навіть не дивиться на мене, але я отут стою. І він такий, а ти далеко живеш отсюда? Ну, там, де ви мене забрали, отам, буквально в двір зайти там за углом. Він такий, ну піздуй швиденько. А він що, дрон не виглядав? Ти показуєш тебе? Ну, типа, це не при ньому відбулося. Він такий, я такий, зараз він, зараз. Гарного вечора. І попиздив собі. Ще маленький прикол. Я поки чекав їх. Ну, оце, бозлі бусіка, я стою. Поліцейський зупинив чувака на велосипеді, який їхав вночі. І вони його мали також забрати, але у них не було місця в бусику, куди покласти велосипед. І вони не могли, типа, забрати його, а велосипед залишити також не могли. І поліцейський, я клянуся, не вигадував це. Поліцейський йому каже: ну ти їжджай у відділок, ми зараз під'їдемо.